Перше. Ми презентуємо відеонарис «Голос через віки», де Шевченко перед нами постає вічно живим, невгамовним, сучасним, ніжним і грізним, шукачем останньої правди, що йде в бій за свободу. Співає пісню життя українського народу, його пророчі вірші перекликаються сучасністю. Дві яскраві експозиції портретів та творів Тараса Шевченка – «У кутку», «Квіти» і «Бандура». До 207-ї річниці від дня народження великого кобзаря у міському будинку культури презентували відеонарис під промовистою назвою «Голос через віки». Створений він колективом Смілянського міського будинку культури. Саме контекст в тому, що слова і ті пророчества, які писав Шевченко, вони і актуальні саме зараз. Тобто все те, що було тоді і зараз, ці часи, тобто абсолютно співвідношення можна знайти в його, якщо читати між рядками його вірші, можна це дуже детально придивитися, ці такі натяки. Взагалі його творчість така неординарна, і він ніколи не розкривав у своїх віршах точність і прямоту, він говорив це дуже абстрактно, образно. От сьогодні ми покажемо, як ми зрозуміли його образність і як цей час, наскільки його вірші актуальні саме зараз. Розраховували на аудиторію десь від 25 і до. Десь так. Тобто фільм коротенький, ну там Шевченко, взагалі важко Шевченка читати в такому доволі юному віці, а зрозуміти його ще важче. Тобто я ніколи сам би не зміг би так от конкретно зробити цей фільм, якщо мені допомагала Івниченко Євгенія Олександрівна і Валерій Васильович. Тобто вони дуже гарні і досвід, вже режисер з досвідом, вони багато ідейно-тематичний внесок внесли в цей короткий відеонарис. У ролі актора читця віршів Тараса Шевченка знявся заслужений працівник культури України Валерій Ярошенко. Рве та стогне днів широкий, сердитий вітер завивав, додолу вербег невисокий, а рами хвиль підіймав, і блідий місяць на ту пору за хмари тебе виглядав, неначе човен в синім морі то виринав. Музичні твори виконав квартет міського будинку культури. Застосувавши прийом паралельного монтажу, за мотивами обраних творів Тараса Шевченка режисери провели яскраві паралелі із сучасністю. Пливе човен по Дунаю, один за водою. Пливе човен, води повен, ніхто ж не спиняє. Кому спинить? Рибалоньки на світі немає. Поплив човен в синє море, а воно заграв. Погралися гори хвилі, і скіпок не став. У роботі, яку створили фактично за 3 тижні, тісно переплилися також історія козацька і сучасна. Нагадали автори і зовсім свіжі в пам'яті багатьох сучасників події Майдану під час Революції Гідності та інші знакові для України віхи історії. «Голос через віки» – яскраве свідчення того, що творчість Тараса Шевченка не має часових меж. Вона стверджує, кличе і дає відповіді на безліч запитань. Могили сині, так що з того, що високо? Ніхто ж їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає, тільки вітер тихесенько. Повіє над ним, тільки роси ранесенько, сльозами дрібними їх умиють. Життя великого генія українського народу до кінця так і не вивчене. Тож багато цікавих фактів, що згадуються у щоденнику Тараса Шевченка, в спогадах його сучасників, переповіла присутнім завідуюча читального залу Центральної бібліотеки імені Олени Жгурливої Олена Нечіпуренко. Вона вкотре підкреслила, що неможливо Шевченка сприймати в якійсь одній іпостасі, бо особистість Шевченка неординарна, багатогранна, незбагненна. Згадували учасники заходу і творчих смілян, котрі нині своєю працею популяризують любов до рідного краю і невмирущу творчість Тараса.
Тараса Григоровича Шевченка. Це вишивала Очеретяна Надія Константинівна, це, на жаль, вже немає її, Ніколенко Валентина Іванівна. Це Бондаренко Валентина Іванівна, яка вишила цей портрет і вишила рушник, присвячений Тарасу Григоровичу Шевченку. Ще у нас є такий унікальний самородок, як Зеленецька Тамара Євгенівна. Всі знають, в якому стилі вона вишиває, стиль фріхенд в перекладі «Вільна рука». Уявляєте, вона завжди каже, що все почалося з того, що вона відвідала із дітками, поїхала на екскурсію в Мотронинський монастир. Після приїзду звідти вона сіла і за декілька, можна сказати, тижнів вона вишила першу картину. Що й почалося? Уявляєте, у неї 9 вишитих автопортретів Кобзаря. Різні вишивки, вона, як ото кажуть, на полотні відтворює художню спадщину Тараса Григоровича Шевченка. Глибоко в душі присутніх проникли і твори Тараса Шевченка, покладені на музику. Вони також цього дня прозвучали у виконанні солістів міського будинку культури. Прем'єрного показу відеонарису, створеного смілянами, ще раз довів, що ріка шани і любові до творчості великого українського генія Тараса Шевченка ніколи не зміліє. І ті образи, які він за життя відтворив за допомогою пера і пензля, житимуть вічно.